Вітаю вас. Я ведуча Інна Якобенко. Рада усім, хто разом із нами. Проектом «Персона Грата». Проектом, в який ми запрошуємо людей цікавих і розповідаємо про них для людей небайдужих. Культура – річ невидима, втім її відсутність дуже помітна, вважає моя сьогоднішня гостя. Хто вона? За кілька секунд після традиційної бліц-анкети. Авангард чи класика? Аби з містом. М'ясо чи риба? Аби смачно. Шампанське чи горілка? Тільки не змішувати. Що вас найбільше лякає? Образити людину. Які якості цінуєте у жінках? Тактовність. Улюблені письменники? Гофман, Екзюпері та Толкін. Отже, сьогодні у мене в гостях керівник Полтавського відділення культурного центру «Новий Акрополь» Ірина Овчаренко. Вітаю. Добрий день. Іро, ви за професією філософ. Гарна жінка і філософ – це страшна сила, це просто мікс такий беззаперечний. Скажіть, будь ласка, коли постало запитання обирати професію, що було відправної точки в виборі саме факультету філософського Київського національного університету імені Шевченка? Я перепрошую, я трошки зроблю таку ремарку, що я за професією не стільки філософ, скільки викладач філософських дисциплін. Тому що філософ – це не професія, філософ – це стиль життя. І вчили мене саме бути викладачем філософських дисциплін різних. Чому філософський факультет? Ну, в цьому не було нічого усвідомленого. Це була, можна сказати так, випадковість. Ну, чогось не випадковість, це математичний факультет. Ну, він, так, як казав один наш викладач, що на філософський факультет потрібно здавати саме іспити з математики. Але так складається, що на філософський факультет ідуть ті люди, які в математиці зовсім нічого не розуміють. Так я в прикладничих, взагалі, природних і математичних науках нічого не розумію, не розуміла тоді. Тому був найгуманітарніший факультет філософський. Ну, скажімо так, що на той час, в 17 років, взагалі дуже важко визначитися, ким ти хочеш бути, і взагалі не розуміла, ким я хочу бути. А філософський факультет, мабуть, це був просто такий етап самопізнання. Ну, це була якась дивина, цікавинка. Хтось із класиків сказав, я філософ, а це значить, що в мене є запитання на будь-яку відповідь. Мабуть, десь так було. Але принаймні, ну, природна допитливість все одно повинна була бути для того, щоб... Ну, так, мені було дуже цікаво, хоча насправді, коли я туди поступала, в мене був майже такий істеричний стан, тому що я взагалі не розуміла, що я буду потім з цим робити і навіщо це все. Мене моя старша сестра дуже надихала на філософський факультет, можна сказати, вона так мене туди. Але істеричний стан поволі вляглася, спрямувалася на хороше навчання і потім ще й на кандидатську дисертацію. Ну, так. Як вона називається? Кандидатська дисертація? Ну, дисертація моя була присвячена буддійській естетиці. Вона називалася «Естетизм ритуальних систем буддизму Махаяни». Я досліджувала, в чому він полягає, функції. Навіщо взагалі в релігійних системах, в ритуальних системах існує краса? Чому це так важливо, щоб усе було гармонізовано, все було естетично? Тобто для чого це потрібно? Хоча релігія, вона спрямовує людину начебто на пошук істини, а не краси. Але ці дві речі дуже взаємопов'язані. І саме буддизм, він дуже пояснив мені, чому. Ну, і взагалі, то, можливо, були саме для особисті запитання, не стільки якісь там наукові цілі, а саме пошук на відповіді на особисті запитання. Ира очень открытый, добрый и отзывчивый человек. Она, я думаю, она именно тот лучик света, который в темном царстве, о котором говорит Островский в своей «Грозе». Она находит свой индивидуальный подход к человеку, который не оставляет равнодушным никого. И, думаю, ее самая главная фишка в том, что она всегда интересна.
я хочу вже більш предметніше перейти до теми нашої розмови. Позаяк все одно головною генеральною темою сьогодні є діяльність культурного центру, який ви представляєте, Новий Акрополь. Це таке явище навіть в Україні, да, яке існує з 91-го року, тобто вже багато років. І, зокрема, в Полтаві вже третій рік. Да? Ви із Миколаєва, чоловік зі Львова, навчалися в Києві, 3 роки тому приїхали до Полтави. Що спонукало прийняти таке рішення жити в Полтаві, займатися саме оцим представництвом такого культурного явища, як Новий Акрополь в нашому місті, в нашій області? Що спонукало? Ну, перш за все, переконання в тому, що це дуже необхідно, що це важливо привести Новий Акрополь в інше місто. Тому що сама я з Новим Акрополем познайомилася в Києві, коли тільки поступила на факультет. Через 2 місяці навчання, тобто в вересні почалося навчання, а вже навіть в жовтні я прийшла до Нового Акрополю. І те, що я відкрила для себе в Новому Акрополі, те, як він мені допоміг взагалі шукати відповіді на ті питання, які в мене виникали, а виникало їх дуже багато на філософському факультеті на першому курсі, тобто я була дуже вдячна Новому Акрополю за те, що він мені дав. І ця вдячність спонукала на те, щоб їхати з цим далі, тому що мало лише мати все це для себе. Хотілося цим поділитися і знайти нових друзів, мабуть, в іншому місті, яким це теж буде цікаво і потрібно. Я зараз, з огляду на ядучість своєї натури, хочу просторити таку ремарку запитання. На філологічному факультеті 90% студентів на першому курсі пишуть вірші, себе якось являючи здатними це робити добре, можливо, десь там в майбутньому взагалі геніально. До 5-го курсу ця піна осідає, одиниця залишається. Тобто якісь ілюзії втрачаються. Да? Немає ілюзій, немає розчарувань. Завдяки навчанню 5 років на філософському факультеті, з якими ілюзіями, які були на старті, вдалося розпрощатися? На щастя чи, на жаль, навіть не знаю. Ви знаєте, я не знаю, з якими ілюзіями вдалося розпрощатися, але я знаю, що насправді з'явилися певні мрії. Ну, можна сказати, буденною мовою, що ілюзії з'явилися деякі. Але я не хочу так казати, тому що ілюзія – це не зовсім гарна річ. Ми не зовсім гарно це розуміємо. Для нас ілюзія, слово, несе завжди якийсь негативний відтінок. Хоча якщо взяти східні культури, які я дуже поважаю, люблю, то ілюзія не має там негативного значення. Хоча з ілюзією начебто вони всі борються, але ілюзія – це саме те, що нас виховує, те, що нас формує. І ось на початку перед програмою ви задавали там питання, було таке «Синиця в руках чи журавель в небі?». Я дуже довго над ним думала і думаю, перша відповідь – і те хочеться кожній людині мати. Але ось якраз за 5 років навчання на філософському факультеті якраз привело мене, не стільки навчання на філософському факультеті, скільки таке паралельне вивчення філософії як на факультеті, так і в Новому Акрополі. Це дуже важливий момент. І якраз це призвело до розуміння того, що синиця в руках – це дуже добре. Але без журавля в небі взагалі неможливо жити. Тому що журавель, він летить. А те, що летить, воно веде за собою, воно рухається, і ти можеш рухатися також. Тому те, що, можливо, практичній людині може здаватися чимось ілюзорним, примарним, так, занадто романтичним, несерйозним, що я прийшла до того, що це є дуже необхідним в моєму житті. А ви знаєте, з огляду на те, що я знаю про вашу особисту діяльність, вашої сім'ї, да, взагалі для такого культурного явища, я розумію, що теза головне, мабуть, в житті знайти себе, вона от працює, вона діє якраз на вашій сім'ї, абсолютно вона ілюстративна, тому що можна бути дуже щасливим
при дуже скромних якихось матеріальних статках, і можна бути страшенно нещасним, сидячи на мільйони. Да? Банальність ніби, да? Але вона така очевидна останнім часом, мені здається. Да? Давайте тоді вже конкретніше про Акрополь, тому що, можливо, хтось захоче, почує сьогодні інформацію, яка його до чогось понукатиме, принаймні він побачить коло друзів своїх потенційних, про які він раніше не здогадувався. Умовна діяльність нового Акрополю поділяється на такі три іпостасі, скажімо так, це екологічні програми, волонтерська діяльність і культурно-просвітницький сегмент. Скажімо, давайте коротко характеризуйте, чим ви, які займаєтеся. Ну, перше, як ви сказали, екологічна діяльність, вона полягає у нас в тому, що ми організовуємо чи долучаємося до екологічних акцій, які проводяться в тих містах, де існує новий Акрополь. В Полтаві, зокрема, ми самі мало їх організовуємо, тому що, на щастя, в Полтаві є дуже багато екологічних організацій, тобто це не та сфера, в якій потрібно дуже сильно працювати, і тому ми тут більше долучаємося до тих проєктів, які створюються. Але якщо брати, наприклад, всеукраїнський рівень, то найголовніша наша екологічна діяльність полягає в таких глобальних проєктах, як допомога Кременецькому ботанічному саду та Підгорецькому замку. Тернопільщина, Кременець. Кременець, так. Це Тернопільщина, Підгорецький замок, це Львівщина. І саме з ними ми вже дуже багато років співпрацюємо. І сподіваємося, що коли наша організація буде розширюватися і рости, ми зможемо охоплювати нові об'єкти, нові проекти таких же масштабів всеукраїнських, тобто куди люди можуть з усієї України долучатися. Якщо брати соціальну діяльність, то це перш за все праця з дитячими будинками. І якщо говорити про культурно-просвітницьку діяльність, тобто це найбільш широкий пласт, який ми охоплюємо, тому що вважаємо, що тобто це там, де ми можемо дійсно щось зробити, на що в нас може вистачити сил. Ну, знання набували для чого, да? Так, да. І тобто ця діяльність полягає в тому, що ми проводимо різні публічні лекції, семінари, майстер-класи, філософські бесіди, зустрічі, тобто зустрічі з цікавими людьми, тобто ми їх коли знаходимо, дуже їм радіємо, завжди запрошуємо до нас, щоб з нами поспілкуватися і запросити на ці зустрічі інших людей, кому це цікаво. Можна говорити багато слів, але найкраще показують те, як я змінився, що змінилося в моєму житті. В мене змінилося, я став більш спокійнішим, в мене з'явилося більш високооплачувана, більш краща робота, ніж в мене була до цього. Мені більш простіше встановлювати зв'язки з іншими людьми. З'явилась таке, знаєте, якась внутрішня стійкість і взаємоповага як до себе, так і до інших людей. В новому Акрополі немає нічого обов'язкового. Ти ходиш на ті лекції, які ти хочеш відвідувати, ти в нього ходиш. Ти маєш бажання приймати участь у волонтерських якихось діяльності, ти приймаєш. Не хочеш – не приймаєш. Ну, також Новий Акрополь – це як волонтерська організація, некомерційна. І ми також беремо участь у різних екологічних акціях, в різних ярмарках, в тому черзі ярмарка, яка проходила в підтримку АТО. Цикли лекцій, вчення сходу і заходу, зокрема, філософія, містика, середньовіччя, японська культура, усі її розмаїтості, психологія Юнга і Абрахама Маслоу. Я якраз, як кажуть, хочу, оскільки зачепилися, так? Піраміда Маслоу, перший рівень астрономічно споживацького, найпримітивніший, якщо можна так сказати. Да? Другий – уже якесь створення матеріальних цінностей, і кому вдається на щаблі дістатися до третього, да? Бажання ділитися, бажання служити, служіння. От волонтерство до певної міри, воно якраз уже десь там. І, мабуть, логічно, що ви в своєму духовному розвитку, дійшовши, захотіли це втілювати в життя, тому що багато скептиків
колись ми з вами спілкувалися, після того мені казали, ну слухай, ну на що вони живуть? Ну я не вірю, ну щось тут за цим щось стоїть. Людині властиво моделювати оточуючий світ по своєму світосприйняттю. Я, наприклад, давно до цього нормально ставлюся, тому що, ну власне, ну людина ж не долар всім подобатися, да? От, тому вона має право на своє світосприйняття і абсолютно своє уявлення про своє призначення. Але для того, щоб жити, у вас є бізнес, він не гуманітарний, він абсолютно прикладний. Да? Є за що жити, тому що шкідлива звичка обідати, вона є у всіх, її треба оплачувати, звичку. Це, так? Але у вас є можливість, тому що є духовні запити, якісь, можливо, для когось і не рештки, да, але якісь ресурси невеликі виділяти на те, що стало сенсом життя. Тому що ви якось зізналися, що філософія не професія навіть, та? А це вже хобі, ви це дуже любите. І є можливість, набувши якісь знання впродовж 5 років на факультеті і стільки ж займаючись на Макрополі, щось людям конкретно давати. Тому що от навіть фізичні вади не такі помітні, як духовні, як внутрішня пустота, як внутрішній пережит 100%. Я хочу трошечки більш предметніше поговорити про соціальне спрямування якби роботи в Новому Акрополі, тому що мені здається, зараз це дуже важливо, з огляду на те, що рік вже відбувається. Я ще хотіла би, по-перше, вас припрошувати частуватися чаєм в радушному кафе «Мохіт», тому що воно створює нам таку сімейну атмосферу нашої передачі. Дякую. А наскільки я знаю, що в вашому колективі, власне, колектив – це люди, які були слухачами лекцій, а потім якось велися, створився такий колектив майже сімейний, так, людей, де немає значення ні бекграунду, вигляді нашої освіти, віку, яких соціальних статусів і так далі. Так, який склався колектив однодумців, трошечки про людей, які у вас там, як кажуть, вони тусуються в хорошому сенсі. Так. Ну, ви знаєте, дуже радісно, що в Полтаві у нас клас такий дуже молодіжний, дружний і, ну, дуже надихаючий колектив. І це різні люди. Що про них розказати? Що вони найкращі. Тому що... Чому найкращі? Тому що... Ми зустрілися абсолютно, ну, знаєте, я завжди люблю згадувати фразу Хорхе Ангеля Лівраги, нашого засновника Нового Акрополя взагалі в світі. Він казав, що ми зустрілися, тому що мріяли один про одного. Схоже притягує схоже. Так. І, ну, зазвичай хочу сказати, що коли люди приходять в Акрополь, то завжди, ну, якщо це дійсно те місце, яке наше, яке може стати, скажімо, таким полем для нашого виявлення нашої тої доброї волі, да, то ми завжди пізнаємо один одного. Да, і особливо, ну, більше найчастіше впізнають ті, хто вже в Акрополі давно. Тобто вони дуже часто можуть вже впізнати душі тих людей, які приходять, і ти бачиш, що їм це також близько, і що вони можуть влитися в цей колектив. Це дуже цінні люди, тому що взагалі на сьогоднішній день, ну, кого дуже сильно цікавить філософія. Да? То дійсно це не та сфера, яка здається, що вона викличе дуже багато
вау, ахів та охів. Зацікавлених, її можна комерціалізувати. Да. Ну, набагато цікавіше там сфери мистецтва, набагато цікавіше ходити на заходи, присвячені там музиці, театру, поезії. Тобто ми їх також дуже, ці заходи любимо, і ми їх проводимо. Так, але все ж таки в нас найголовніший напрямок – це філософія, і це філософія як стиль життя. Тобто це основна наша мета – популяризація філософської думки. Популяризація філософії як те, що може змінювати наше життя. А що це? Це постійне задавання питань, це постійний пошук. Ну, можна сказати, що кожна людина час від часу впадає в кризовий стан, так? Але коли ти починаєш займатися філософією, ти з одного боку знаходиш ту соломінку, яка може тобі допомогти виходити з цих станів, а з іншого боку це є певний такий ризик, тому що ти частіше входиш в ці стани. І тому, ну, тобто це непростий такий шлях самопізнання. І люди, які відважуються на нього, тобто це дуже цінні люди. Я взагалі їх вважаю героями, і вони мене дуже надихають. Ми взагалі один одного надихаємо дуже. І тому ми любимо один одного. Знаєте, насправді, скажімо, як то, знаєте, ані замахнуться ли нам наш Шекспіра, наша Новіліма, да? А за великим рахунком, сам весь проєкт, да, глобальний цей, в світовому сенсі, скільки країн? 60 країн на сьогодні, так, в цьому проєкті. Це не просто спроба, вже є результати, так? Це робота в сенсі духовного виховання суспільства, не конкретно що нація, а взагалі суспільства в світі в 60 країнах. Звісно, це дуже далека дорога, але будь-яка починається з першого кроку і треба робити, тому що від кожного з нас залежить якісь подвижки, да, довкола. Кожен зробить на йоту, щось почне змінюватися. Я якраз, от ми перед програмою говорили про своє ставлення до телевізора, да, мінімізацію його присутності в своєму житті. Але якраз буквально вчора я 20-хвилинний фільм, режисер Жора Крижовніка, називається «Нечаянно». Про те, що ментально відбувається наших сусідів, які зараз не тільки нас плюндрують, а весь світ трясе, да? Як це відбулося, чому, за рахунок чого, таке духовне зубожіння, яке потім вихлюпується от в такі речі радикальні такі, да? Тому що все починається з голови. Лікарі кажуть, найтемніше місце у організмі – це голова, її найважче лікувати, от, формування, да? Духовність і так далі. А знову ж таки, з одної якісь підвалини вони закладаються в сім'ї. Дуже важко, якщо в сім'ї якісь такі стереотипи, дуже важко все-таки, мабуть, да? Подивичному сенсі. Ну, в сім'ї так, але ж членів сім'ї хтось також виховує, так? І, ну, тут є проблеми, і, мені здається, ну, тобто, і не тільки сім'я, взагалі система виховання, яка існує взагалі в державі. Спільноті, так. Спільноті, так. Так, тому що, так як наша система, вона пережила дуже велику кризу і не раз, скажімо, да, це велика криза була 1917 року революції, потім криза наступила, коли Радянський Союз розпався. Тобто, і тут дуже маленький час, там 70 років між двома цими кризами. Переоцінка цінностей, зміна парадигми, тому тут, ну, дуже важко людині взагалі зорієнтуватися. І ось, я не пам'ятаю вже, де я прочитала таку думку, що іноді раніше дійсно, тобто, батьки виховували дітей, як треба жити. Тобто, а на сьогоднішній стан ми отримуємо ситуацію, коли час, ну, настільки швидко змінюється, і ситуації життєві настільки швидко змінюються, що наші батьки вони не жили при таких умовах, при яких вже живуть діти. Ми, як батьки сьогодні, тобто і наші діти будуть жити при інших умовах, і нам дуже важко їх навчити, як жити при тих умовах, у нас нема цього досвіду. В нас час від часу в сім'ї там виникала така дискусія, коли десь випадково я бачила такі сучасні мультики, теж різні є, так? І я казала, боже, яке жахіття, там асоціалізована ця Маша з медвідя, але вона ніби в останніх серіях там варення варить, я не відстежую трансформації особистості. Але на що мій чоловік абсолютно резонно, я йому вірю, так? Сказав, слухай, це мультики для дітей, які живуть сьогодні. Ти в тебе ж в голові ще Бембі мальований, так? Там Walt Disney, так, так, зараз зовсім менше мультика для цього соціуму, для цих дітей, для їх адаптації якраз. Да? Тому психічне виживання в тому числі. Да. Тому життя диктує нові. Але ми
мені все одно здається, що є якісь речі, які залишаються беззаперечними, якісь такі істини, цінності, які не девальвуються в залежності від політичних світів, якихось трансформацій суспільства, які не від нас залежать і так далі. Так, і саме про ці цінності ми намагаємося говорити в процесі своєї діяльності в культурному центрі «Нової Акрополі», філософській школі, на якій базується культурний центр «Нової Акрополі». Тобто це повернення, відродження, збереження вічних цінностей, завжди актуальних. Так вважає моя сьогоднішня гостя, керівник Полтавського відділення культурного центру «Новий Акрополь» Ірина Овчаренко. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нас в гості і в черговий раз нагадали мені, нашій знімальній групі, нашим слухачам, що є вічні цінності, і ми все одно повинні бути на паромі пошуків свого правильного світосприйняття, того балансу, тої рівноваги, яка залишає нас людьми, навіть в цьому іноді просто безумному світі. Я, ведуча Інна Якубенко, прощаюсь з вами, але ненадовго. Побачимося рівно за тиждень. Всього вам найкращого.